На сьогодні у нас в порядку денному розгляд проєктів рішення, розгляд листів, які надійшли на адресу комісії, потім різне. Є різні питання. Пропоную працювати за цим порядком денним. Перейти до порядку денного роботи нашої комісії, пропоную привітати Вікторію Васильовну. Нарешті наше місто має директора департаменту фінансової та бюджетної політики. Ми вас вітаємо з призначенням. Фахівець високого рівня, це дуже приємно, що вас призначили. На адресу комісії надійшов лист. Я від ОСББ «Перший Бородинський», це Бородинська 1, вулиця Петра Сагайдачного прийменована. З приводу того, що 22 березня ворожа ракета пошкодила будинок, мешканці написали, я зачитаю, звертаємося до вас, мешканці пошкодили квартиру будинку номер 1 за адресою Петра Сагайдачного. 22 березня на будинок було пошкоджено в разі ракетного обстрілу міста. Ракета удар була нанесена поряд з під'їздами 4 та 5 зі сторони головного фасаду. Пошкоджено 169 квартир, відповідно з степенем регламенту. Зруйнована повністю, пошкоджена балкони, несучі стіни, вибиті вікна, вікна балкони тощо. Зазналося тої пошкоджені зовнішні панелі, даних номера квартир видаються. Квартира номер 116 пошкоджена, має зовнішня панель. За висновками експертної комісії потрібно термінове укріплення несучих конструкцій. Квартира 112, 116. Пошкоджені міжпанельні шви. Міська рада обіцяла зруйновані повністю 16 балконів відновити зруйнову та пошкоджені несучі конструкції. Будинок подав заявку у Державний фонд енергоефективності у програмі «Відновий дім». Встановлено вікна та скління балконів у будинку тисто, котрі не зазнали руйнувань балконів та пошкоджених стін. Але фонд для встановлення вікна та скління балконів вимагає усунення руйнувань несучих стін. Тобто весь будинок залишається без встановлення вікна та скління балконів. Зрозуміло, що відновлення зруйнованих балконів ці роботи не надмірні дати, але на сьогоднішній день ще нічого не розпочато. Сподіваємось, звертаємось до вас з проханням розглянути на доручення засідання комісії питання стосовно фінансування зазначених питань, саме укріплення та відновлення несучих конструкцій квартир 112, 116, 120, відновлення церковних балконів, щоб усі пострадали квартири змогли встановити вікна та відновити спільні балкони. Тобто ОСНД звернулося до Державного фонду, Державний фонд енергоефективності не надав згоду виконати роботи, але після того, як буде відремонтовано пошкоджені несучі плити та плити балконів. Я запросив Віктора Георгійовича, запросив на комісію його або директора департаменту з управління житлово-комунального господарства, щоб вони проінформували, в якому стані на сьогодні питання щодо виконання робіт. Віктор Васильович, чи надходив бюджетний запит з цього питання від департаменту з управління житлово-комунального господарства? У нас є бюджетний запит відновлення 13-го балконів по будинку по вулиці Сагайдачного 1. На суму 47 місяців. Це виконання робіт чи проєкт? Це все. Виконання робіт і проєкт. Так. Можна питання? Про не підпадати під програму «Єдинбалкон»? Якщо для ну, наскільки там суттєво пошкоджені? Вони підпадають під програму. Наскільки я знаю, департамент житлово-комунального господарства опрацьовував дане питання, але відновлення балконів – це дуже затратне. Ну, велику суму треба, є відновлення, не відшкодовує суму понесено на відновлення балкону. А скільки є відновлення зараз відшкодовано? Там по-різному. Це треба, от Віктор Георгійович прийде, він в комісії, він розкаже.
сказати, в залежності від пошкоджень. Добре, якщо ми за місцевий бюджет, за кошти місцевого бюджету будемо поновлювати ті балкони, її відновлення взагалі втрачається? Так, ні, воно не втрачається, воно на відновлення квартир. Люди отримали, звісно. У мене пропозиція почекати, як ти говориш, по департаменту на запрошення. Якщо не прийде, то на наступне засідання вже офіційно протоколом будемо запрошувати представники департаменту господарства. Підберемося. А ця сума є окремо, скільки проєктна документація? Може, себе відновлення будинку буде виконуватися за рахунок держави? Ну, в мене наразі немає, не розділено, оскільки там ПКД, ну, десь відсотків 10 з цієї суми. Тобто потрібно плюс-мінус на півмільйона для того, щоб... 1400, так, слишком, десь так. Мені пропоную відкласти, поки продовжити розгляд цього листа, щоб надати мешканцям аргументовану відповідь, чи які плани, якісь пора, що... Більше листів нема. Доброго дня. Забрали ці повноваження з положення. Окрім того, були скорочені відповідні відділи економічного розвитку та підприємництва. Але суб'єкти підприємницької діяльності продовжують ходити до районних адміністрацій за цими дозволами. Вони їх фізично не можуть видати. Тому ми просимо визначити орган видачі даних дозволів замість районних адміністрацій, департамент муніципального управління, оскільки в нас на теперішній час є ці функції в нашому положенні. Режим подовжений йде з 22 години до 8 ранку. Ми розуміємо, що в комендантську годину ми не можемо видавати, але от там час, півтори години, якщо суб'єкт працює, вони бажають або зранку бажають отримати відповідну дозволу. І таких звернень, на жаль, ну не на жаль, а дуже багато до районних адміністрацій на теперішній час. Тобто у нас цього питання. Процедура надається документи суб'єкта підприємницької діяльності, і якщо це подовжений режим роботи, погодження з поліцією, міським управлінням поліції. Там на заяві погодження, і департамент видає наказ відповідний режим роботи з урахуванням комендантської години. А подача документів якось через НАП і ні? Так, через НАП буде. Ну, у нас з департаментом документи подаються через НАП. Скажіть, будь ласка, це стосується всіх об'єктів? Так, це стосується об'єктів. Чи окремо ці майданчики? Ні, це не взагалі не майданчики. Це всіх об'єктів. Стаціонарні об'єкти, ресторани господарські, там, магазини. Це всі об'єкти, які здійснюють підприємницьку діяльність. Це не майданчики, це саме. Є питання? Ні. Прізвище не побачив повністю і поставив. Можемо оплатити? Ну, в даному рішенні не передбачено. Напевно, це не.
поповнити бюджет. Зайнятості населення та соціальний захист від безробіття. Програма виконується шляхом покладання заходів на головних виконавців, це органи місцевого самоврядування міста Запоріжжя, підприємства та заклади міста Запоріжжя та соціальні партнери. Це Пенсійний фонд України, Центр зайнятості. Заходи програми – це забезпечення продуктивної ефективної зайнятості, це збереження існуючих та створення нових робочих місць, детінізація зайнятості заробітної плати, сприяння професійній та професійно-технічній освіті, підвищення рівня обізнаності населення щодо шляхів працевлаштування та перспективних проєктів у сфері зайнятості міста Запоріжжя. Також це розвиток інклюзивного ринку праці та сприяння зайнятості молоді, сприяння зайнятості внутрішньопереміщеним особам та ветеранів. Координація та контроль за ходом програми зайнятості виконує управління з питань праці Запорізької міської ради. Програма на даний час не потребує залучення коштів місцевого бюджету. Так, на даний час. В перспективі це можуть бути, наприклад, залучення безробітних осіб на громадські роботи, які згідно діючого порядку фінансуються 50 на 50, 50% з місцевого бюджету, 50% з фонду державного соціального страхування по безробіттю. Але на даний час діє у нас в місті програма по суспільно-корисним роботам, яка фінансується виключно за рахунок державних коштів. Тому, в принципі, на даний час, ну, скажімо так, громадські роботи не є доречними. Які питання? Які заходи передбачені для боротьби з детінізацією? Детінізацію. Нашим управлінням проводяться перевірки. Перевірки проводяться на з питання праці, зайнятості та легалізації заробітної плати на комунальне підприємство та закладах міста Запоріжжя. Також в місті діє міська робоча група щодо детінізації та легалізації заробітної плати. Ми проводимо інформаційно-роз'яснювальні рейди по місту Запоріжжю, в тому числі на приватних підприємствах та установах. І потім, після цих рейдів, ми збираємо інформацію, на яких саме підприємствах та ФОПах проводяться ці рейди, і потім збираємо статистичні дані, чи збільшилася там кількість працевлаштованих людей. Ну, наприклад, у нас за 23 рік на тих підприємствах міста Запоріжжя, приватних, де ми були, разом з Держпрацею та Пенсійним фондом України, кількість легалізованих робочих місць склала близько 4000 осіб. Це за 23? Так, 23. Дякую. Також ми проводимо семінари, круглі столи, запрошуємо всіх приватних підприємців і установ, запрошуємо і ОСББ, і голів ОСББ, де проводимо роз'яснення, навчання, в тому числі щодо переваг легалізації зайнятості. Дякую.
Дякую. Перший Бородинський, да? Це той будинок, який постраждав, ми вчора з вами телефоном розмовляли, і мешканці турбують, бо вони заявка, яку вони подали до Державного фонду енергоефективності по програмі «Рівновідди», підтримана, узгоджена Державним фондом, але фонд не приступає, не буде приступати до робіт з відновлення балконів, поки не буде виконаної роботи з укріплення чи заміни. Там, можна перефарувати, на якому етапі сьогодні відновлення цього? Добре. Після прильоту відразу по алгоритму, по-перше, ми відразу всі наслідки надали допомогу стосовно закриття вікон, це вже традиційний рух і робота міської влади. По-друге, було безпосередньо опрацьоване питання і є вже технічний звіт стосовно для виконання проєктних робіт і капітального ремонту, а саме капітальний ремонт буде стосуватися балконних, відновлення балконних плит і безпосередньо блоків, де будуть встановлюватися балкони. Нагадаю, що в цьому будинку місця загального користування не пошкоджені. Всі власники квартир мають 100% можливість отримати компенсацію по є-відновленню або за рахунок будь-якого фонду, який працює на території міста, або як вони обрали для себе шлях прийняти участь в відновлюванні. Так само є така можливість для діючого законодавства завдяки фонду енергоефективності. На найближчу бюджетну сесію планується внести пропозиція, і, наскільки я пам'ятаю, мабуть, вже є бюджетний запит безпосередньо на виконання проєктних робіт. Попередньо це 350 тисяч. І десь орієнтовно, так як ми бачимо, відповідно до технічного звіту, десь 4,5 або 4,7 мільйона безпосередньо роботи по відновленню балконних плит і відновленню саме фасадних елементів, де будуть встановлені плити. Це все планується за рахунок бюджету міста? Станом на сьогодні, так. Іншого поки що у нас фінансування і інших джерел немає. Ну, такий обсяг невеликий. Буде здорово, що, ну, по-перше, держава допоможе або через її відновлення, це також велике навантаження буде, або ж за рахунок фонду енергоефективності. Там, до речі, теж, наскільки пам'ятаю, є присутність держави. Вікторія Васильовна поінформувала, що 47 бюджетів загалом. Так, попередньо, так. Ну, а далі відповідна процедура по закупівлі послуг. Можна сформуватися, що до кінця літа буде зроблено? Ну, все буде залежати від того, коли у нас бюджетна сесія. Це вирішують. По плану? Згідно плану, згідно. Ну, тоді ми будемо працювати згідно плану. Дякую. Дякую. Можете? Далі немає? Так, дякую. Було прийнято рішення виконавчого комітету шляхом опитування щодо перерозподілу видатків в рамках одного розпорядника стосовно програми цифрової стратегії міста, де виконавцем програми є КПЦУІ, перерозподіл в обсязі 2 мільйонів за рахунок економії по заробітній платі та внаслідок проведення процедури закупівлі. Розподіл на виготовлення або коригування проєктно-кошторисної документації системи відеоспостереження. По рішенню виконкому
мені треба пункт узгодити з бюджетною комісією. Тут ну, є такий пункт, на узгодження подивитися рішення виконавчої комісії. Що, зрозумів? Ні. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Відповідно до постанови про перерозподіл коштів. Можливо перерозподілити кошти в рамках одного головного розпорядника шляхом прийняття рішення виконавчого комітету з подальшим погодженням з місцевою комісією, з місцевою фінансовою комісією. Куди розподілили кошти? На 106 проєктів відділено на частково це зарплатня, частково це сумарного середовища, на якому виникли виконання підписання договору за зарплатні. За рахунок вакансій. І перший місяць ви прожили по старому штатному розсосу. Я бачила це рішення, погоджувала, є завдання, яке треба було виконувати. Далі після цього ми винесемо проєкт програми цифрової стратегії, де можна... Чому шляхом опитування ви робили це? Чому не засідання виконавчої? Тому що це нагальне питання, необхідно після проєктування реалізувати до кінця року близько 1000 камер. Тому наразі потрібно швидко виконати проєктування цих відділків. Достатньо великий обсяг. На зарахування того, що у нас наразі травень, 5 місяць, ми ще там не проводимо вже. Чи ми з шляхом опитування? Пане щоб перерозподілити власні кошти підприємства.
одного розу. Можна вас на хвилину? На ваш розгляд проект рішення номер 250 про надання згоди на приймання комунальної власті Запорізької міської територіальної громади майна, право комунальної власності Мелітопольської міської територіальної громади. Маємо два автобуси МАН А21 2010 року. Thank you.
Добре, дивимося департамент економічного розвитку, зробимо резюме. Рішення номер 253 про внесення змін до деяких рішень Запорізької міської ради. Це технічне питання по проєкту комплексної проєкту модернізації бюджетних будівель в місті Запоріжжі. І тут зміна підписантів Туртєва на Харченка і Пятницький на Сліпенко. Прошу. Інші питання. Це стосовно суд. Суд для підписання угод, додаткових угод, підписання... Це кредитна лінія? Так, кредитна лінія, так. Підписання життя. Кредитна лінія, якого року рішення? Рішення 24.11.21 року рішення було за номером 38. Ми його анулюємо і викладаємо в другій редакції, де змінюємо прізвище підписання. Для питання, це рішення. Кредитної угоди з проєкт програми розвитку муніципальної інфраструктури України по комплексному проєкту з термомодернізації бюджетних будівель. Кредитна лінія, де буде реалізовуватися термомодернізація шкіл та дитячих садочків. Умови кредитної лінії 22 роки виплата, 5 років пільговий період і до 3,5% відсоткова ставка. Я чому не даю контракти на це запрограв? Піднімалося питання щодо доцільності, або доцільності продовження співпраці з Європейським інвестиційним банком. Це рішення 19 року, потім спочатку вони були розупинені, зараз нарешті банк знову відновив нову співпрацю з нами. З травня 22 року. У нас є 4 контракти, підписані 4 контракти, і підрядні організації вже працюють над проєктуванням. Це важливе питання, це треба. І також в проєкті зараз ідеться перемовини з ЄВом, із міністерством, щоб внести в об'єми і проєктування, і виконання робіт укриття, які згідно ТУ видані ДСНСом в нашому Запорізькій області. Так, так. І у нас другий етап на перезапуск, і зараз оцінюються учасники, які подали свої тендерні пропозиції. Ну, а по результатам вже перемовин будемо дивитися, де можна буде зробити ПРУ згідно технічних умов ДСНС, а де не буде такої можливості, тоді буде розглядатися нове будівництво укриттів. Але на ці заходи усі суми кредитної лінії нам не вистачить коштів, це по предварительним розчотам. Проєктанти зараз це розчитають і дадуть нам всю інформацію, але її разом з ГУПП, групою управління проєктів, яка знаходиться в міністерстві, вони розглядають на виділення гранту для цих от заходів. Дякую. Дякую. Дякую.
Да, я внесу вам. У нас проєкт рішення щодо внесення змін до статуту у зв'язку із проведенням нового, прийняттям нового розподілу. Ще не присвоїли, проходять в протоколі. Запоріжжя-Ремсервіс як управляюча компанія без аварійної служби, то на сьогодні вони отримали фінансову допомогу в сумі 22 мільйони гривень. Десь їм в місяць потрібно 4,8 мільйони гривень. Ми їм допомагаємо із заробітною платою, оскільки вони не в змозі це зробити в обсязі 3,8-4 мільйони. І допомагаємо з оплатою електроенергії, заборгованість по яким їм прийшла разом з нашим гуртожитках, там значна заборгованість, вони уклали договір реструктуризації з Обленерго і там кожного місяця по 700 тисяч згідно договору реструктуризації весь цей рік і частина наступного. Треба їм допомагати, оскільки вони не в змозі. На сьогодні вони витратили всі планові асигнування, які в них були на момент прийняття бюджету. І вже, скажімо так, вони, ми їм даємо фінансову підтримку за рахунок зменшення її по концерну міській теплові мережі. Тобто комунальне підприємство «Запоріжжя-Ремсервіс» на сьогодні працює за рахунок коштів? Вони да, трішки з'їдають фінансову підтримку по концерну, оскільки в нас в програмі це один захід – фінансова підтримка комунальних підприємств в сфері житлово-комунального господарства. В бюджеті в нас також один рядочок фінансової підтримки. Тому в рамках оцих коштів наразі не допускається заборгованість заробітної плати на цьому комунальному. Є, звісно, бюджетний запит? Так, є бюджетний запит, є.
І до кінця року їм щонайменш треба виділити 40 мільйонів, щоб вони назад повернули концерну те, що витратили, і змогли якось дожити до кінця року. На сьогодні ми бачимо економію в аварійній службі в районі десь 10 мільйонів. Тобто департамент ЖКХ виходив з пропозицією там зменшити і на управляючу компанію 10 мільйонів додати. Тобто перекриємо трішечки і 3 мільйони треба буде ще повернути концерн з тої фінансової підтримки, яку ми надамо. Можна запитання? Яку яке соціальне навантаження взагалі у нас несе керуюча компанія РМСЕРВІС? Ми по пам'яті у 2015 році був прийнят закон, відповідно до якого всі будинки повинні були або утворити ОСББ, або перейти до керуючої компанії. Так? Тоді РМСЕРВІС був таким а-ля переходним положенням нашого міста, яке там не справило свої функції. У нас вже була така одна керуюча компанія. Так? І на якийсь перехідний період. Не здається ли вам, просто мені потрібна ваша цікава думка професіонала, що трошки затягнулося питання. Ну, якщо ми витрачаємо таку суму коштів, на що? Вони обслуговують будинки, ну давайте туди може все ж таки поставимо запитання стосовно того, що або шукаєте інші керуючі компанії, або утворюєте ОСББ. Я розумію, та, там, що є певні соціальні будинки, називаємо то так, які там мають по 8 квартир, їх невелика кількість, та, там, їх ще можна якось залишити, то буде соціальне навантаження. Але інші, хтось фінансував закупку, фінансову діяльність, є якісь пропозиції. І тоді, на мою думку, та, там, у нас аварійна служба зможе виконувати ті функції, які потрібно виконувати стосовно ліквідації наслідків. Та? І відповідно, ми ж зменшимо якісь фінансування, то у нас виходить так. Ми фінансуємо що? Ну, на мій погляд, дійсно цьому комунальному підприємству, ну, до нього прийшло житло і ветхи в тому числі. Не дуже так ми обирали, так? Дали те, що залишилося тоді. Не дуже такий житловий фонд. Соціальне спрямування. Ну, ви знаєте, що КП в повному обсязі там воно працює на місцях прийому. Вони все відновлюють, і покрівлі, і вікна. Все це вони роблять, що стосується соціальної, да, їх направленості. Звісно, на цьому комунальному підприємстві треба проводити заходи з організації. Це на мій погляд. Ще запитання. Звідки заборгованість світло така? Це гуртожитки, вони прийняли наше місто, приєдналися, а наше місто воно управляло гуртожитками. По гуртожитках дуже значна заборгованість з електроенергією. Там, да, мешканці? Мешканці не платять, так. Мешканці гуртожитки не платять. Така на сьогодні ситуація. По телеканалу МТМ вони наразі використовують ті кошти, що є. Є невеличка економія, яка дозволить їм ще липень місяць протриматися на ті суми, що ми надали їм. Враховуючи те, що по органах місцевого самоврядування відбулося підвищення посадових окладів на початку травня, а журналісти в нас прирівняні до посадових осіб місцевого самоврядування, там відбудеться ще незначне підвищення для журналістів заробітної плати. І десь їм до кінця року мільйонів 11 треба буде додати. На сьогодні така потреба. Є бюджетний запит? Бюджетний запит є. Ми пам'ятаємо, що вони в нас на півроку, звісно. В проєкті бюджету наразі в тому, що виноситься на найближчу сесію, ще немає. Так, тепер виконання бюджету. Так, те, що стосується виконання.
Значить, на станом на 1 травня до бюджету надійшло 3,3 мільярди гривень. Власні наші доходи, ті, що в податку зборів обов'язкових платежів, 2,6 мільярди. І офіційних трансфертів майже 600 мільйонів гривень. План по доходах наших власних доходах виконаний на 103,3%. Понад планом ми отримали 81 мільйон. Порівняно з минулорічним показником цих же 4 місяців у нас плюс 140 мільйонів. Що стосується основних джерел? Податок на доходи фізичних осіб. План виконаний на 103,1%. До плану плюс 45 мільйонів. Порівняно з минулорічними показниками, тут і відбувається зниження, оскільки в нас же податок на доходи фізичних з грошового забезпечення військовослужбовців забрали до державного бюджету, то ми недоотримали 76,8 мільйонів за цей період. За 4 місяці. Цього податку. 4 місяці, так. По платі за землю також отримано 322 мільйони, план виконано на 103%, плюс до плану 9,5 мільйони гривень. Але тут є причини об'єктивні. В нас Укрзалізниця, державне підприємство, всі свої проплати на, по територіях, які тимчасово окуповані, перерахувала до бюджету, тобто значна переплата виникла по цьому підприємству. Далі вони платити не будуть, але ж на план це вплинуло. Також неочікувано для нас, і ми дуже так, задоволені, державне підприємство «Укррічфлот» також погасило борги, ну, досить значні там за декілька років. Тому плата за землю, ми виконали її, а вона була така, ну, боржники багато, на яку суму? По платі за землю боржники є. Я не взяла з собою недоїмку, я тоді вам надам, якщо потрібно. На 1 травня її ще немає, вона десь буде після 20-х, з логіки я вам надам в розрізі підприємств. По єдиному податку також перевиконано планові показники. 102,3 до плану, отримали 502 мільйони, плюс 11 мільйонів до плану. Порівняно з минулим роком, тут значне збільшення, плюс 125 мільйонів, або 33,1%, пов'язано зі зміною оподаткування. В минулому році у нас всі були 2%, була пільга. Наразі всі повернулися на довоєнні норми, тобто 5%. І тому надходження зросли, ми і очікували їх зростання, але вони, ну, оптимістично надходять. Акцизний податок в межах плану. 165 мільйонів гривень надійшов. Що стосується видаткової частини, то фінансуємо все. За захищеними статтями заборгованості немає. Постанова 590 продовжує діяти, тобто черговість платежів, яка була встановлена, вона наразі є. Десь раз на місяць, на сьогоднішній день, дають третю чергу. Сказати, що великі там у нас борги, в нас немає великих боргів по будь-яким видаткам. Останній раз на початку травня, десь 3 травня, надали нам підкріплення третю чергу, видатки пройшли. Це що стосується виконання бюджету. Підприємці і герої. Звісно, на них все і тримається. Все тішить. Державного бюджету надійшли до бюджету громади в цьому році. І по факту ви маєте на увазі на 1 травня? На 1 травня ми вже отримали повністю всі кошти субвенції на відновлення, це 172 мільйони. І згідно плану розпису державного бюджету отримуємо освітню субвенцію. Вона надходить. І на сьогодні вже надійшло 40 мільйонів дотацій. Ту, яку ми ще не затвердили в бюджеті, але кошти надходять. Ну і в нас же є відшкодування втрат по земельному.
політакобудування, ви маєте? Ні, це дотація, це 236 мільйонів, так, з неї вже 40 мільйонів надійшло. Вона теж розбита помісячно, державний бюджет нам надав помісячний розпис, він непоганий. Не до кінця року, він найближчі тут місяці, і вона згідно плану надходить. В проєкті рішення щодо змін до бюджету так, міста а тепер, є, да. Є це прийняття цих? Є, звісно є. Якщо так, то ми в цьому проєкті рішення передбачаємо збільшення доходів в частині трансфертів з державного та обласного бюджету загалом на 722 мільйони. З них додаткових дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування 236,7 мільйона і інші дотації з місцевого бюджету 400 тисяч. Це у нас компенсація за комунальні послуги енергоносії, безоплатне проживання вимушено переміщених осіб. Субвенції загалом на суму 485 мільйонів. З них найбільша – це на відновлення будинків житлових зруйнованих 172,7 мільйона. На реалізацію проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми це в нас два об'єкти 53-та школа і будинок палац дитячої та юнацької творчості 163,8 мільйона. Наразі ще діє постанова 608. До неї не внесені зміни. Це постанова, по якій ми отримували субвенції на укриття в закладах охорони здоров'я і два об'єкти водоканалу. Вона наразі залишилася така, як вона була, зміни не внесено. 125,5 мільйона приймаємо, як довели. Далі з'явилася нова субвенція на створення навчально-практичних центрів в ПТУ. 16 мільйонів, 3 ПТУ. Згідно спеціальностей, якщо цікаво, давайте я зразу мені скажу. Так. ПТУ, значить, у нас моторобудівник ПТУ отримає 13 мільйонів і Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти, це ПТУ номер 23, воно отримує 3 мільйони. Значить, в першому верстати широкого профілю, оператори верстатів з програмним керуванням, а у другому слюсар з контрольно-вимірювальних приладів, електромеханіка. Це буде обладнання для цих спеціальностей. І ще є третє ПТУ, яке наразі, відповідно до Міністерства освіти, помилково передбачено надати обласному бюджету. А це наше ПТУ, яке фінансується з бюджету міста. Це Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей. Тут у нас і кухар, кондитер, пекар. Це буде кулінарний хаб. І тут 6,7 ще мільйони. Це буде додатково. Область нам просто передасть субвенцію, те, що їм надали. Хочу зазначити, що по цій субвенції обласний бюджет бере на себе співфінансування. Сказали, що нададуть нам відповідну субвенцію і співфінансування забезпечить. А там співфінансування потрібно на ті два, що є там 6,8 мільйони і ще 3,9 на третє. Да, тут відсоток різний, тут десь 30% виходить. В наказі МОН вказано кошти державного бюджету і місцевого сумарно. Так. Далі субвенція на поховання військовослужбовців 4,3 мільйони. Також в нас відкориговано формулу освітньої субвенції. Міністерство освіти відкоригувало і зробило уточнюючі розрахунки. Відповідно до цих уточнюючих розрахунків, комусь з місцевих бюджетів додали трішки, а з когось забрали. Ми ті, з кого забрали. От з нас забрали 772 тисячі. Невеличка сума, тим паче. І за рахунок субвенцій, переданих у сфері освіти, обласний бюджет надав 3,5 мільйони на інклюзію. Оце те, що стосується дохідної частини. У видатковій частині приймаємо всі ці кошти. Субвенції спрямовуємо за цільовим призначенням на відповідні видатки.
дотація, от дві дотації, які нам дають на загальну суму 237,1 мільйона, розподіляються на наступні напрямки. Співфінансування субвенції на укриття, це постанова 608, 19,2 мільйона гривень. Співфінансування об'єктів надзвичайної кредитної програми 32,8 мільйона гривень, 20% ПДВ. Далі, депутатський фонд передбачається в сумі 40 мільйонів. І передбачається субвенція обласному бюджету на співфінансування об'єктів, облаштування ПРУ у школах 88 і 107. Це ті, по яким ми передали функції замовника на обласний бюджет. Є звернення від обласної адміністрації про співфінансування цих шкіл, яких підземні школи будуть. По 34, загалом 68,6 мільйона, по 34 злишком суми на кожну школу. Загальна кошторисна вартість по 88 школі 113,7 мільйони, по 107 115,1 мільйони. Те, що, крім того, різниця, яка залишається, а це 76,5 мільйони, йде на збільшення резервного фонду. Що стосується резервного фонду? 295 плюс 76,5. Щас, десь можна скласти. 300, скільки буде? 370. Да, десь так. 295,8 там плюс 76,5. 372 мільйони резервний фонд буде. По програмі «Повітряна армія» прийнято рішення передати кошти до обласного бюджету на придбання дронів. 50 мільйонів буде у вигляді іншої дотації передбачено для обласного бюджету. Програма у нас буде знову фінансування. В програмі буде стояти інша дотація обласного бюджету – 50 мільйонів. Ну, це все, що стосується бюджету на найближчу сесію. А кредиторська заборгованість? Кредиторська заборгованість наразі розглядається. Нові керівники, нові заступники хочуть розібратися, їм потрібен час. І це питання буде розглянуто на наступній сесії. Тобто ми не гасимо. Поки в цьому рішенні немає. Розбираємося. Питання для Віктора Васильовича. У нас прийняття субвенції. І надання співфінансування. Фінансування та все. Нема питань? Нема. Віктор Васильович, дякую. Thank you.